Get ready with me, а поки я збираюся, мої 5 планів на залишок цього літа. Так як я ціле літо постійно працювала, щоб отримати золоту кнопочку Ютуба і дозбирати на нове авто, то його останні 2 тижні я вирішила провести саме з задоволенням для себе. Тому ділюся з вами своїми 5 справами, які я хочу виконати в найближчий час. І перше – це збільшити губи. Давно хотіла це зробити і вже сьогодні записалася до косметолога, так що результат побачите першими в сторіс. Друге – це зробити щось дуже екстремальне, можливо, навіть побороти якийсь свій страх. Але чесно, я ще не придумала. Що це має бути, тому можете підкинути ідейки. Третє, піти з друзями в похід, як в американських фільмах про скаутів з палатками, вогнищем і маршмеллоу. Ну, десь 3 дні так пожити в лісі без цивілізації. Мені здається, це буде дуже цікаво і без пригод точно не обійдеться. А відосів скільки буде? А 5-ту справу я виконую прямо зараз. Збираюся на фотосесію. Я захотіла зробити якісь такі дуже сексі фоточки. І я думаю, в мене це вийшло. То що там, скільки з 10?